Вітаю, друзі! Сьогоднішній світ змінюється прямо на наших очах. Прямо на наших очах змінюється світова система безпеки і міжнародних рівноваг. І нам важливо з'ясувати, яке місце має і матиме Україна у новій реальності. І саме про це ми говоримо у програмі «Політика і світ». І сьогодні нашим гостем, я дозволю собі зачитати, є український дипломат, перший секретар постійного представництва СРСР при ООН 88-92 рік. Постійний представник України при ООН, 92-94 рік, заступник міністра закордонних справ України, 95-98 рік, надзвичайний повноважний посол України в Канаді, в Королівстві Нідерланди, Бельгії, Великому герцогстві Люксембург, голова місії Україна при НАТО, заступник міністра закордонних справ ще в 2006-2007 роках, перший заступник міністра закордонних справ 2007-2010 рік, надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії 2010-2014 рік, виконувач обов'язків міністра закордонних справ України у 2009 році, президент Української асоціації зовнішньої політики Володимир Хандогій. Так довго ви зачитував. Так, щоб нічого не сплутати. І я хочу також ще додати, що маю честь вручити пану Володимиру диплом Української академії геополітики та геостратегії. Я вам потім передам. Дякую. І тепер ще й академік Української академії геополітики і геостратегії. Ну, офіційну частину закінчили. Пане Володимире, давайте, може, почнемо з того часу, коли ви були при ООН. Якщо взяти не з радянські часи, а вже коли Союз розвалювався, але ще де-юре ми були в Союзі. Чи мали якісь можливість українські УРСР, ще тоді дипломати, у цей час вже готувати незалежність і свою зовнішню політику? Ну дивіться, ви почали презентуючи мене з 88-го року, коли я дійсно був першим секретарем посередства Радянського Союзу при ООН, але насправді моя, так мовити, діяльність в ООН почалася ще в 1979 році. Я ще відпрацював одну каденцію у посередстві Української РСР при Організації Об'єднаних Націй, це з 79 по 83. Тобто саме в період такого глухого застою і все інше. А взагалі, якщо говорити про Україну і ООН, то я думаю, все-таки варто копнути ще трошечки глибше. Все ви кажете, давайте почнемо з періоду, коли вже Радянський Союз розпадався. Це цікавий період, але для того, щоб зрозуміти той алгоритм, в якому ми працювали в той час, можна згадати навіть 1944 рік. У лютому місяці було створено Міністерство закордонних справ Української РСР. Війна, Друга світова війна вже наближалася до свого завершення. І тоді було прийнято рішення, вже повною мірою йшли переговори про утворення нової архітектури безпеки. Вже були підписані відповідні декларації, вже звучало слово «об'єднані нації» і таке інше. І от я думаю, що в той період вже готувався і Сталін, Радянський Союз до цієї нової організації. І, звісно, була ідея, так мовити, ну, мати там гору, мати більшість. І тоді от перетворили Міністерство загальносоюзне закордонних справ у союзно-республіканське і утворили локальні республіканські міністерства, в тому числі і в Україні. Так от, цікаво сказати, що це мало хто зараз пам'ятає або навіть знає, що першим міністром закордонних справ Української РСР в 44-му році став Олександр Євдокимович Корнійчук. І він теж їздив в Сан-Франциско свого часу. Ні. На жаль, його кар'єра була дуже короткою. Я скажу, чому. Це також цікаво. Отже, він був відомий український драматург. Ми його всі знаємо за загибель ескадри, там, деякі інші його роботи. Він був таким чітким, як нам розказували в школі, сталіністом, комуністом, все таке інше. Але цікаво, коли я почав трошки досліджувати цю тему, то його каденція міністра закордонних справ була напрочуд цікавою. Перше, вона тривала всього 5 місяців. З лютого і в липні вже його змінив Мануїльський. А чому? А тому що він сприйняв утворення Міністерства закордонних справ Української РСР серйозно.
І попри його таку ідеологічну заангажованість, він розгорнув бурхливу діяльність. З нього, ну, з міністерства того часу, виходили такі ініціативи, які просто шокували тодішнє керівництво у Москві. Ну, там, він вже виступав в 44-му році, наприклад, за сепаратні переговори з Угорщиною і Румунією, за демаркацію кордону між Угорщиною і Україною, Української РСР, але тим не менше. Він договорився вже до того, що пропонував створити східноєвропейську антанту. Нічого у складі собі. У складі України, Польщі, Словаччини і таке інше. Тобто дуже чоловік серйозно взявся за цю справу, він зрозумів, він так зрозумів, що відкриваються широкі можливості для проведення незалежної дипломатичної роботи, проведення зовнішньої політики якоїсь, ну, звісно, в якихось рамках, але тим не менше. Отже, це стало вже трошки роздратовувати Москву. Я собі уявляю. І його ця активність, викликала це роздратування, і врешті-решт йому послали Микиту Хрущова провести з ним політичну роботу, в результаті якої його було звільнено десь у липні 44-го року, і відправлено займатися тією справою, яка йому ближче, це мистецтво. Він очолив якийсь там комітет з мистецтва, все таке інше. Отже, оце коріння, так мовити, незалежності українських, не скажу навіть зовнішньої політики, а зовнішніх зв'язків, воно має свою глибинну історію. Я вже не повертаюсь до доби там УНР і таке інше, там було зрозуміло, але навіть в радянські часи оцей приклад свідчить про те, що були в нас, так би мовити, паростки, зародки такого незалежної української зовнішньої політики. І я особисто вже, коли прийшов до Міністерства закордонних справ, це був 76-й рік, потім було перше відрядження в Нью-Йорку у складі постійного представництва Української РСР при ООН, я зрозумів тоді, знаючи, так мовити, вже загальну ієрархію цих стосунків, але я зрозумів, що Україна там не грає роль статиста. Я, до речі, якщо повернутися трошки і знову згадати Кулінічка, то йому на зміну прийшов Мануїльський. Це відомий радянський діяч, лідер комуністичного інтернаціоналу, все таке інше, але попри всі ці його шори чи заангажованість і таку глибоку ідеологічну зв'язок з комуністичною партією Радянського Союзу, все інше, він був, і це згадують його сучасники тих часів, він був дуже авторитетним і популярним дипломатом в перші роки створення Організації Об'єднаних Націй. Власне, він підписав статут ООН. Мало того, там дуже така історія заплутана. Ми, як кажуть, вскочили на останню приступку того трамвая, який вивіз нас, стали 51-м членом, засновником Організації Об'єднаних Націй. Так от, йому було доручено очолити перший комітет з розробки преамбули і глави першої статуту Організації Об'єднаних Націй. Наші дипломати того часу, не пам'ятаю всіх прізвищ, але практично всі дипломати, які досходили до складу делегації УРСР на цю конференцію в Сан-Франциско, яка, власне, і готувала статут Організації Об'єднаних Націй, вони або очолювали, або були віце-головами різних комітетів, які працювали над різними главами цього статуту. Отже, були абсолютно непростими статистами. Мало того, вже в 47-му році Українську РСР обирають до складу непостійних членів Ради безпеки ООН, яка була утворена. Тобто ми можемо говорити, що як ми співзасновник ООН, не просто формально, ми дієві. Абсолютно. Тобто 47-49 рік
це вже членство України, Української РСР у Раді безпеки. Як відомо, туди обирають держави, які мають певний вплив на міжнародній арені. Так, я хочу повторитися, все це було в рамках, скажімо, загальної ідеології комуністичної під абсолютно тотальним керівництвом Москви і Радянського Союзу, але все-таки Україна шукала от такі можливості, де ми могли все-таки заявити про себе, ну, скажімо так, незалежно. Ну, от я пригадую вже, я повертаюся у наші часи, коли я приїхав, то, скажімо, було тоді дуже популярна, вже така нагальна тема, це боротьба за невід'ємні права палестинського народу і боротьба проти апартеїду у Південній Африці. От в ООН існувало два комітети. Комітет апартеїду і комітет щодо невід'ємних прав палестинського народу. Так от Радянський Союз, як держава, член Ради безпеки, постійний, все інше, не входив до складу цих комітетів, а до них входила Україна, Українська РСР. І ми там в повному обсязі, як кажуть, виконували ту функцію, яку мав би виконувати Радянський Союз. Або там, тобто ми не були просто, знаєте, так нас записали в ООН, і ми там сидимо. До речі, я би при всій повазі до своїх білоруських колег того часу, от саме таку роль вони тоді відігравали. Собі тихенько сиділи, як кажуть, як до сих пір. Ну, зараз вони почали проявляти активність, але зовсім з іншого боку. Але тоді вони тихенько собі сиділи в тому ООН, нічого ніколи не говорили, там мовчали, все інше. А Україна активно працювала от тоді в цьому комітеті проти апартеїду. Це ж в чому суть? Дипломатія працює на основі директивів-вказівок. Директиви-вказівки тоді радянським делегаціям надходили з Москви. Але, скажімо, в цьому питанні, про яке я сказав, ми самі писали проекти цих директив, їх відправляли, погоджували в Києві і потім відправляли до Москви, які, як проекти, які вже повертались до нас директивами, і не тільки для нас, а для в тому числі і для московських дипломатів, так само, які в тій чи іншій мірі брали участь, хоча не були членами цих комітетів. Отже, це була така дуже серйозна робота, і ми на тому зростала українська дипломатична служба. Можу ще там навести приклад, я, на мій погляд, дуже важливої теми, якою опікувалась Україна, власне, вона ініціювала обговорення цієї теми. Це роль Ради безпеки в питаннях роззброєння. Тоді була актуальна тема, ядерне роззброєння, все інше. Якось так сталося, ну не якось, а сталося в силу домовленості між великими державами, що з Ради безпеки питання відійшло. І цими питаннями почала займатися Генеральна асамблея. А Рада безпеки не мала на своєму порядку денному питання от конкретного роззброєння. Так от, там, я, зокрема, знайшов таку залежність і побачив невідповідність статутних положень, за якими та ж сама Рада безпеки має право займатися роззброєнням, а Генеральна асамблея в тому числі, але як дорадчий орган. І там в силу було прийнято відповідні резолюції, які ініціювала Україна, про роль Ради безпеки в питаннях роззброєння. І врешті-решт все це завершилось поверненням Ради безпеки як органу ООН до так званих механізмів ООН з роззброєння. А це... І фактично це, виходить, заслуга України? Так, формально. Так. Ну, там хочу віддати належне моєму колезі. Був такий відомий кіпрський дипломат Росідес, який довший час почав займатися цим питанням. На момент, коли я там працював, йому було 92 роки. І він вже відходив, і я зрозумів, що з ним відійде тема, яка мені... Я там на останньому етапі його діяльності в ООН
перехопив у нього цю ініціативу і вже цю резолюцію вносила Україна, а не Кіпр. І врешті-решт Рада безпеки повернулася до складу цих механізмів з роззброєння. І це було таким великим досягненням ООН, тому що без Ради безпеки, яка відповідає за статутом за підтримання міжнародного миру, як може бути, щоб цей орган, відповідальний за міжнародний мир і безпеку, не займається важливим елементом досягнення миру і безпеки, як необхідність роззброєння, і в тому числі ядерного, все таке. Отже, це говорити про історію. Там були і багато інших. На тому етапі, про який ви казали, коли вже відчувався розпад імперії, я скажу так, я якраз працював вже в ООН в другу свою каденцію з 88 року по 94. Я, скажімо, пережив розпад Союзу в Нью-Йорку і якраз з посади тієї, про яку ви говорили, у посередстві СРСР, а я був відряджений то з Києва, так би мовити, туди мене запросили. Я перейшов, повернувся, я кажу, додому, у посередстві вже незалежної України при ООН, як радник, там заступник посереда, і ВО посереда вже в 94-му році. Так от в цей період, я б сказав, особливо це самий-самий кінець, Москва ужорсточила. Тобто ці спроби української делегації, особливо десь там вже в 91-му році, після 90-го, після декларації про суверенітет, вже стало очевидним, що все йде до цього. Але Москва, навпаки, замість того, щоб там якимось чином, скажімо, сприяти розвитку цих настроїв, вона закручувала гайки. Я там теж пригадую мої дискусії, вже коли я був ще, скажімо, в російському, більше в радянському представництві, якісь спроби все-таки звернути увагу, що це логіка історичного процесу. І тут, все це було врешті-решт припинено після розвалу, після припинення існування Радянського Союзу як геополітичної константи якоїсь, і тоді Україна стала вже незалежною державою, проводить незалежну політику свою. Але хочу сказати, що цей весь період, про який я говорив, він створив базу. І ми реально не з чистого аркушу починали свою роботу в ООН в якості представників незалежної держави, а базувалися на тих досягненнях, досягненнях, тому досвіді, власне, на інституційній пам'яті, так, що дуже важливо, ми пам'ятали, знали, де що лежить, в якому документі, що коли написано. І це допомогло нам з перших днів незалежності завоювати собі авторитет, не завоювати, а підтримати той авторитет, тому що авторитет все-таки був раніше. І вже тоді, знову ж таки, ми активно працювали, просували важливі ініціативи, можу сказати, зокрема, миротворча діяльність, всі ми пам'ятаємо, але в 92-му році, це буквально після розпаду, і однією з перших ініціатив з Нью-Йорка нашою було участь в миротворчих контингентах ООН в тих державах, де відбуваються конфлікти. І от вже в червні 92-го року в Югославію, в Сараєво, в Боснію-Герцеговину, в колишню Югославію, прибув перший український контингент. 240-й окремий достроковий батальйон, який взяв, якого було зараховано до складу міжнародних сил, під проводом ООН, і от ми брали участь в тій операції в Боснії-Герцеговині. І от, на жаль, ми буквально через тиждень після прибуття цього батальйону була перша жертва. Загинув лейтенант Сергій Топіха. В Сараєві був обстріл мінометний. І в казармах Тіто, так званих, тоді, де був розташований цей батальйон наш,
їх обстріляли, загинув Топіга. І як виявилося, ну, це був перший наш досвід, перша участь в миротворчих операціях, а по-друге, в подесних жертвах. І питання компенсації виникло відразу, тому що це не була не перша жертва, в цілому миротворці, ці блакитні шоломи так звані, їх також вбивають, вони поранюють. І держави, які, так мовити, направляють континенти, це, ну, на їх плечі лягає проблема компенсації там, за шкоду, за подіяну, за смерть. Звісно, Україна дуже серйозно відставала в можливостях, і ми були на різних, так би мовити, полюсах в цьому плані. І тоді Україна запропонувала уніфікувати проблематику компенсації і практично вийшли на якусь таку нормальну цифру, і щоб не було, скажімо, різниці там, чи, верніше, якоїсь заздрощів з боку одного чи іншого. І нормального нас і плюс, це була одна тема, а інша виявилося, що наші миротворці, не тільки наші, взагалі миротворці, не захищені міжнародним правом. І тоді Україна, саме Україна, запропонувала розробити міжнародну конвенцію про захист миротворчого персоналу ООН в 92-му році. Це була дуже серйозна дипломатична робота. Треба було пройти там і Крим, і Рим, як кажуть, поки ідея не володіла масами, поки нас підтримали. Був утворений спеціальний комітет. Ваш покійний слуга був віце-президентом того комітету. І врешті-решт ця конвенція була розроблена, підписана. І от ми війшли, скажімо, в історію кодифікації міжнародного права, як Україна, яка ініціювала конвенцію з потім пізніше додатковий протокол, так і він поширив міжнародну праву, міжнародне право на оці контингенти, тому що Женевські конвенції, які регулюють ведення бойових дій в основному, вони тоді ще не було миротворчих континентів ООН, і вони не перекривали цю. А так, питання відповідальності, там, засудження, все інше, тепер здійснюється. Правового статусу кожного і всіх разом. Отже, це все про те, що ми активно з перших днів, ну і до сьогоднішнього дня, скажімо, ну тут сьогодні нам допомагає, ну, стимулює до креативної роботи ситуація, війна. Я вважаю, що і сьогодні ООН не вичерпала свого потенціалу. Є можливо, ми дуже багато критикуємо, і справедливо ООН, дійсно вона не справляється, як ми кажемо. Да, я от якраз хотів про це запитати. Так, це цікаве питання. Але відштовхнутись трошки від іншого. Є багато розмов, і наскільки вони серйозні, що Росія незаконно, Російська Федерація зараз є в ООН. І говорять про те, що чи є механізм її звідти викинути, і чи це варто робити, якщо вона, пам'ятаємо, коли Ліга Націй, так, дехто собі розв'язував руки, виходячи з ООН, з Ліги Націй. Чи варто це робити? І в контексті цього, те, про що ви почали говорити, багато говорять, що ООН – це порожнє місце. І серед народу поширюють цю бульбашку. Чи можливо її ще й реформувати в контексті? Оце от два таких, вони майже паралельні. Дивіться, по-перше, давайте так поглянемо на цю тему законності, незаконності перебування Російської Федерації в ООН в цілому, і, зокрема, в Раді безпеки, і, так мовити, зайняття цією державою крісла Радянського Союзу як постійного члена. Коротка відповідь – ні. Якщо і не незаконно, то нелегітимно, це точно. І тут є дуже багато прикладів, зараз нема часу їх всіх аналізувати, але абсолютно чітко Росія стала членом Організації Об'єднаних Націй на підставі такого невеличкого папірця, написаного президентом тодішнім Єльциним, генеральному секретарю ООН, про те, що Російська Федерація буде продовжувати, зверніть увагу на слово, не є правонаступником, а буде продовжувати членство
Радянського Союзу в Організації Об'єднаних Націй, в тому числі у Раді безпеки ООН. І важлива друга частина цієї фрази. І бере на себе всю відповідальність, в тому числі фінансову, за такий крок. Отже, на підставі цієї записки, чи там, цього листа, на основі, так би мовити, усної згоди, скажімо, мовчання, яке послідувало за цим, цей лист ніде не був обговорений, ніде не був розглянутий. Генеральний секретар ООН тільки розіслав його членам Ради безпеки, і ті так прочитали його, сприйняли, і ніхто не заперечив. І це називається в міжнародному праві естопель. Це така, значить, такою простою мовою, заіграна. Тобто, от повідомили, ніхто не заперечив, і так воно і залишилось. Але це абсолютно не означає, що вони через це мовчання набули легітимності. Росія не пройшла передбачені статутом ООН кроки, процедури, які необхідні для набуття членства. В статуті ООН немає такої держави Росія, там вже чітко вказано, хто є членами Ради безпеки, наприклад, Радянський Союз. І це формально ще до цих пір так? Так, да, вони ж, і зараз ви не знайдете, що, ви знайдете, що членом Ради безпеки є Радянський Союз. Підпису Росії під статутом Організації Об'єднаних Націй немає. Вона не підписувала. Тобто, за великим рахунком, ну, я не юрист такий, знаєте, великий, ну, вже досвід. Ну, десь хтось може сказати, так, ви кажете, що ми порушуємо статут, ми його не підписували. Тобто, в них це дуже зручна вилка, виходить. І отже, от та категорія продовжувач членства, вона навіть не є категорією правонаступник. Який принаступник, це все-таки більше така, більш юридична категорія, яка передбачає, що держава, яка стає правонаступником, вона перебирає на себе обов'язки. А правонаступниками Радянського Союзу, як відомо, і це визнано в юридичному світі, є всі 15 держав, які утворилися на теренах колишнього Радянського Союзу. І тоді формально і Україна може претендувати на місце, якщо говорити про правонаступництво. Узбекистан, там, умовно каже, будь-яка, може сказати, ну я як один з правонаступників також хочу бути постійним членом. Тобто з точки міжнародного права і юридичних документів ООН ця писулька – ніщо? Ніщо, абсолютно. Вона нікчемна, на мій погляд. Там вам є група, які розказують, що там. Але з юридичної точки, вона ексена. Тут вступили, скажімо так, в силу правила політичної доцільності. Да. В той час всі були дуже занепокоєні долею ядерної зброї. І розпад ядерної держави, ну конкретно налякав, скажімо, весь світ, і, зокрема, інші ядерні держави, які за будь-яку ціну хотіли, скажімо так, локалізувати ці тектонічні суви. І по ходу рикошетом і ми попали, да, під цей страх, коли ми говоримо? Ну, звісно, ми тоді попали, і цей страх, він триває до сьогоднішнього дня, і ми вони, перебуваючи в полоні цього страху, от роблять те, що вони роблять з точки зору допомоги нам в нашій війні з Україною. Отже, знову ж таки, я можу тут навіть відіслати, хто цікавиться, Українська асоціація зовнішньої політики, вона дає журнал, називається «Зовнішні справи». Так, так, в 2019 році, це зараз, вже, так би мовити, ця тема дуже активно розкручувалася в просторі медійному. Була написана стаття, автором якої був Володимир Юрійович Єльченко, двічі поспред України при ООН, і там група його співробітників, які написали цю статтю під назвою «Рейдерське захоплення».
місць Російською Федерацією, місця Радянського Союзу в Раді безпеки ООН. Тобто існує сьогодні невідомі організації, там, такі мозкові центри, які намагаються так мати, просувати цю ідею. Але тут ми приходимо до того запитання, чи варто це робити. Доцільність. І що треба робити. Як на мій погляд, це питання треба тримати на плаву. З цього питання треба дискутувати в, там, сказати, в юридичній спільноті, випрацьовувати і, як то кажуть, ну, створювати критичну масу от такого негативу, невідповідності. Вичувати для себе коефіцієнт корисної дії з цього. Не, да, і продовжувати. Але, на жаль, реальних механізмів позбавити Російської Федерації членства в Раді безпеки, оце, що головне, турбує, ну, немає на сьогоднішній день. Ну, отже, будь-які зміни в складі Раді безпеки – це зміни до статуту, а набуття чинності змін до статуту, крім того, що вони повинні бути підтримані постійними членами Ради безпеки, вони ще повинні бути ратифіковані всіма державами, в тому числі ратифіковані парламентами держав постійних членів. Тобто, по факту, це пастка. Це пастка. Тому, як кажуть, не тратьте куми сили. І та сама ситуація з Китаєм, так? Коли... З Китаєм була інша ситуація. Там було це досягнуто, ну, скажімо так, компромісне рішення. І це, до речі, один з механізмів, який ми можемо використовувати. Китай був рішенням Генеральної асамблеї, там відбулася заміна. Те, що ми називаємо Китай тайванський, і КНР. І тоді, ну, скажімо так, Тайвань без спротиву, і це було підтримано. По-перше, Тайвань, який був фактично членом ООН там, до 70-якогось року, другого, здається, коли ця відбулася ситуація, він не був ядерною державою. А Китай материковий вже накопичив певний ядерний потенціал. Тому в інтересах великих держав Сполучених Штатів було тримати його в цьому клубі, аніж поза ними. Да, я чому спитав, бо Рада безпеки, Китай зараз відіграє особливу роль, так? Да. І це ж теж питання таке, бо багато говорять, що і Китай можна викинути, щоб він там не накладав вето. Це, знаєте, це нас заводить трошки на манівці. І насправді, ну, краще, я кажу, цим можна займатися на такому теоретичному, експертному рівні, продовжувати тримати, ну, медіа, все інше. Це треба доносити про незаконність. Ну, до речі, не треба забувати, що це рішення, верніше, навіть не рішення, а це мовчазна згода, яка була в 92-му році, яка залишила Росію у ООН. Вона все-таки була і головним аргументом, це була згода колишніх радянських республік, яка зафіксована в Алматинській декларації після спаду Радянського Союзу, і всі кажуть, ну так ви ж там самі погодилися. Тепер ми це, кажуть, намагаємося повернути до сії. Але це абсолютно в міжнародному праві, це не значить, що якщо там хтось колись погодився, але це було зроблено всупереч якимось правилам, це не значить, що воно так повинно жити вічно. І це, як кажуть, за новими обставинами, які виникли, можна знову піднімати цю тему. Отже, це перше. А друге, є речі, які можна робити зараз в ООН, для того, щоб обмежити цю роль Росії сьогодні, цю деструктивну роль її пручання до прийняття рішень, зловживання цим параметром. Це треба знову-таки відносити на обговорення широке питання застосування права вето. Адже насправді, що, коли ми говоримо агресор, так, чи може він в Раді безпеки сам себе ніби як обмежувати, це виходить теж тупікова ситуація. Тупікова. Але ми повинні розуміти, що питання визначення агресії, воно також, ну, ми вважаємо агресором, давайте будемо відвертими, ну, не всі держави вважають агресорами. Але питання про зловживання правом вето,
воно реальне. І, до речі, я знову ж таки привертаю увагу до цього, допустимо, ми привертали увагу, я будучи ще послом у Лондоні, 14-й рік, початок війни, одна з пропозицій, яка пішла з Лондону, це реанімувати. Є така резолюція, називається резолюція 377 п'ятої сесії Генеральної асамблеї «Єдність на користь миру». Вона була прийнята в розпал війни в Кореї, коли була реальна загроза зловживанням правом вето з боку Радянського Союзу, і з ініціативи Сполучених Штатів була прийнята така резолюція, вона дуже велика, така омнібусна, як кажуть, резолюція, багатопланова, вона прописує всі кроки ООН. У випадку, коли діяльність Ради безпеки блокується одним з постійних членів, який не дозволяє Раді безпеки виконувати свою миротворчу функцію, і тоді комплекс заходів переходить в компетенцію саме Генеральної асамблеї. А чому ми не задіяли ось цей механізм? Так оце чому, ну, знаєте, колись я кажу, коли я запропонував цю ідею реанімувати резолюцію 377 в 14-му році, то мені сказали, що довгий книжок начитався. А я її не з чужих слів знаю про цю резолюцію, то я майже 20 років в тій чи іншій мірі з ООН маю справу. І це було очевидно перший крок, який би мали зробити. І в першу чергу ми лобіювати цю штуку мали. Ми таки повернулись до неї і вже в 22-му році. А довго думали? Довго думали. Ми знову її витягли на поверхню, скликали 11-ту. Там же в чому суть. Згідно цієї резолюції, держава може, яка стала об'єктом агресії, і в умовах блокування діяльності Ради безпеки скликається надзвичайна спеціальна сесія Генеральної асамблеї, яка згідно цієї резолюції має широкі повноваження. І, до речі, в тому ж, ну це було вже в 50-му році була прийнята резолюція, а здається, в 56-му от перші міжнародні ООНівські сили для врегулювання кризи на Сінайському півострові, ну, перша арабо-ізраїльська війна, так оці сили були створені резолюцією Генеральної асамблеї оцієї, верніше, спеціальної сесії, скликаної на підставі резолюції «Єдність на користь миру», а не Радою безпеки, як би це було в нормальній ситуації. Плюс були інші речі, які реально приймалися спецсесією надзвичайною, які формально відносяться до прерогативи, скажімо, Ради безпеки. Отже, на сьогоднішній день ми реанімували, ми скликали цю сесію, вже прийнято ряд резолюцій, але все-таки цей механізм використовується не повною мірою. Там треба, я зараз можу тільки так збоку на це дивлюсь, я не знаю внутрішніх там аргументів, які, але на мій погляд, не досить, скажімо так, активно і креативно ми підходимо до цієї ситуації. Ви знаєте, як от, ну от вето і все. Ну що ми зробимо? Ну от вето і все. Але. Я закінчу думку. Все, значить, членство ООН, як така, оці 193 держави, ну не можуть бути заручником оцього права, яким не просто вживає, а зловживає одна із держав. Ну не може такого бути. Тому треба шукати креативні і в рамках статуту, не треба нічого міняти, там ратифіковувати і все інше. В рамках статуту можна обходити це право вето. І треба шукати ці шляхи. Навіть Франція десь пару років тому запропонувала концепцію обмеження права вето. Але це в наших інтересах, якщо взяти і 2014 рік, і 2019 рік, це я говорю про нові команди. Yeah. В чому причина? Це некомпетентність розмиття підбору дипломатичних кадрів? Чи це насправді, нема політичної волі? Дивіться, насправді причини одної нема. Тут все разом. Але все-таки головну роль
от в цій цій ситуації грає от та сама політична воля, про яку ви говорите. Як кажуть в ООН, я добре пам'ятаю цей постулат, у вас є всі шанси на успіх в ООН тільки в тому випадку, якщо у вас є більшість. Якщо у вас є більшість, то можна там гори звернути. Але над цим над більшістю треба працювати. Але от тут, оце, якщо прийняти цю, то над нею треба працювати. Оцей глобальний південь, це болото, яке там є, воно як будь-якому, так сказати, багатосторонні інституції, є там активні, є там негативні, а є просто країни, які от сидять мовчки там і дивляться, як там цюбляться. Як процес відбуває, що там робиться. Тому з точки зору боротьби за це, за цю більшість, це в першу чергу прорахунки дипломатії, дипломатичної служби. Недостатня робота з ними, ну, недостатня побудована стратегія цієї роботи і так далі. Але все-таки політична воля, вона базується, політична воля, на жаль, на сьогоднішній день, все-таки на позиціях, значить, на позиції однієї держави, Сполучені Штати Америки, яка, хто б там що не говорив, грає ключову роль для консолідації оцих зусиль, які потрібні для того, щоб подолати агресора сьогодні, цю Російську Федерацію. А вони в своїй концепції от перебувають в полоні отих побоювань чи страху навіть, ну, за те, що і до сьогоднішнього дня. І тут ми можемо що завгодно. От є в них, от вони не хочуть, як кажуть, дражнити мавпу з гранатою. Тому що вона може цю гранату десь скинути. А оце, дивіться, щоб ближче брати, Мюнхенська промова Путіна 2007 року. Це фактично оголошення нової холодної війни. І як тільки вони розібралися з Чечнею, після цієї Мюнхенської промови 2007 рік, і вже 2008-му пішла Грузія. Ну, дехто так світ, і вважає. Наскільки міжнародна спільнота і наша дипломатія, і політикум. Короткозорість, наскільки не видно було, що відкупитися неможливо. Дивіться, це якраз повторення тієї сумнозвісної концепції пацифікації агресора. Як це? Замирення. Замирення, значить, умиротворення агресора. От як ми його будемо, на чому постраждали деякі британські високі політики, які там під час розподілу Словаччини, там і події, які передували Другій світовій війні. Отже, ця концепція жива, справді. Я не знаю, що ще треба, щоб трапилося. Коли... І ви думаєте, що і зараз? Так і зараз. Ну, а чому досі Сполучені Штати граються? От ми не дамо Росії перемогти. Так давайте зробимо, щоб вона програла. Оце але позиція. Ця риторика не звучить. Програш Росії буде означати неконтрольований те саме, що було в 91-му році. Chicken Kyiv Speech Буша старшого у Верховній Раді, пам'ятаєте, от, який закликав нас всіх, і давайте не будемо, так сказати, нічого робити, тому що розпад Радянського Союзу може бути. От зараз багато спекулюють. Згадали, і я згадав, оцим Будапештом стосовно нашої зброї. От якщо реально, так, заднім числом всі розумні, не треба було віддавати і так далі. Чи був тоді інший вихід в Україні? Чи так затиснули, що у нас просто не було виходу? Ну тоді, на той момент, я так розумію, ну я тоді був, так сказати, вважалося, що це серйозний політичний інструмент. Ну хто міг уявити, що який, в принципі, спрямований не проти підписантів, тобто він же ж ці гарантії не для того, щоб убезпечити себе від якихось агресивних дій одного з підписантів Будапештського меморандуму, а якогось третього там чи з боку. Тому, але я хочу тут також провести, можна як завгодно там лаяти там цей Будапештський меморандум. От там він не ратифікований, він там те все погане.
Це є документ міжнародно-правовий, і це доведено. Друге. Давайте порівняємо тоді, якщо можна критикувати за те, що він не є якимось там важливим документом, тому що його не ратифікували парламент. Наш великий так званий договір між Росією і Україною, де записані ті самі постулати і територіальна цілісність, і непорушність кордонів, і підтримання, все інше, які ратифіковані. І що? Тобто, це змінило. Не було би, було би. Та немає такого, навіть це, знаєте, це така гра слів, це якась схоластика, коли ми там аргументуємося і там кажемо, от він не ратифікований, от якби він був ратифікований. Якби то логія. Та, ви ж розумієте, жоден договір не вартий ціни того паперу, на якому він написаний, якщо там стоїть підпис Російської Федерації, і, ну, я, так би мовити, можу сказати, якщо будь-який договір, де стоять підписи, якщо він навіть ратифіковані, це вже таке міжнародне право, воно з легкістю порушується, якщо це що вступає. Має намір. Тобто, знову ж таки, тут є політична воля. Тобто, говорити про те, що от Будапештський меморандум, це нас змусило, ну, тоді, знаєте, в умовах того часу, це було нормально, був нормальний вихід. Інша справа, я вважаю, про це говорив багато разів, ми, кажуть, проторгувалися. Тобто там, це ж була прив'язка до статусу ядерної держави. Політична так, конструкція Будапештського меморандуму, причому його ж підписали не просто так, а світові лідери. В присутності преси і все інше, і підпис чогось вартий. Тому ратифікація сама по собі, вона нічого б не додала до нього. Це справа, що ми не отримали там, в практичному фінансовому плані достатньої компенсації. Це такий наш крок. В політичному це зрозуміло, що це те, що могло бути максимум, і ніщо, і ніяка ратифікація, це будь-які там величезні договори, вони також не є гарантією. Напишіть гарантії, от там запевнення кажуть, а ми кажемо гарантії. Ну, хорошо. Проблеми перекладу. Ну, так, назвіть запевнення. Ну, хорошо, назвіть гарантії і що далі? Воно б стримало. Ну, і що? Ну, чи люди думають, що Америка б вступила в війну з Росією? Ну, тобто, да, це все от реал-політік, як кажуть, реальна політика, інтереси, ситуації і так далі. Так що, що можна... Я хотів би на хвильку повернутися до цієї позиції щодо ООН, що, яка реально сьогодні під таким тиском і критики, і все інше, і в наших людей, ну, так мовити, суспільства, ну, якась існує не зовсім правильне розуміння, що ж таке ООН. Ну, це, знаєте, не корпорація, де там найняті менеджери, вони погано працюють, її треба закрити. ООН – це сума політик 193 держав, які до неї входять. І кожна з яких має рівне право на відстоювання і реалізацію своєї політики. 190. За винятком, звісно, те, що ми говорили про право вето і 5 постійних членів, ну це окрема стаття. Но в цілому, для того, щоб... так би мовити, мати ефективну ООН, вона може бути тільки ефективною, ну, на площині, коли співпадають інтереси 193, і та невеличка територія, де вони пересікаються, от вона буде ефективна. А варто тільки комусь сказати, що ні, мені це не підходить, а мені треба отак, ну, воно, тоді вона стає, перестає бути ефективною. Якщо вона не відповідає інтересам твоїм. Тому це максимум, що ми можемо на сьогоднішній день мати. І треба розуміти, що політика і зовнішня політика, в тому числі, це мистецтво можливого. Можливо, і вона не завжди публічна, вона і закулісна. Росія дуже багато працює за кулісами. Я правильно. І кожен там намагається до себе привернути прихильників. Знаєте, це, можливо, буде не дуже популярно. Так мовити, приклад чи аргумент, але візьмемо трагедію геноциду, яка сталася в Руанді.
де протягом короткого часу було вбито 800 тисяч, а за деякими підрахунками мільйон представників однієї етнічної групи, іншої етнічної групи. Ну і що? Ну багато, скажімо, всі кинулися посилати свої контингенти в ту бідну Руанду, щоб захистити тих. І в тому числі і Україна. Ми були... я те, що зараз в Судані. Там ну зараз і в Судан. Зараз щось там якийсь, і трибунал було створено. Ну так воно ні шатко, ні валко йде. Але знову ж таки, тому що це Руанда, це далеко. Так само, як багато кажуть, ну Україна, це далеко, це там у них якісь свої розбірки. Ну що ми там, це ті самі африканці можуть казати, чи там із Південної Азії держави. У нас тут купа своїх проблем. Тобто треба реально дивитися на речі, шукати можливості, існуючі в рамках тих механізмів, які є сьогодні, в тому числі ООН, от я вже виклав. До речі, є трек такий, який би ми могли використати, це повноваження. Не виключення, скажімо, держави з числа членів, це практично неможливо. Але визнання повноважень цього режиму. Да. Так, як було з Південною Африкою свого часу, коли там був режим апартеїда, коли вони проводили цей антилюдський режим, був панівним в цій державі, то Південна Африка була позбавлена. Її повноваження не визнавалися в Генеральній асамблеї ООН. І так. Це теж зіграло роль в дотискуванні. І безумовно. Тому от, тема повноважень, її треба розробляти. От, обмеження права вето. Зараз вже є перший крок. Зараз, типа, право вето повинно бути пояснено на Генеральній асамблеї. От чому? Не просто, от я проти і все. Аргументуйте. Ну воно не дуже працює. Ну насправді це якийсь напівкрок до того, як же все-таки обмежити це право. Пане Володимире, от ми от говорили і ООН, і інші держави, і про папір, який, чого він вартий, якщо він підписаний або не підписаний. А ну, неможливо ну, не спитати або не зачепити в контексті цьому всьому. А те, що відбувалося в березні-квітні Білорусь-Стамбул, ми розірвали дипломатичні відносини. Генпрокуратура порушила кримінальну справу тоді. І перемовини. Березень-квітень якого року? 22-го. Ми розірвали відносини з Росією. З Росією. Кримінальну справу завели на Росію і на Путіна генпрокуратура, коли була Венедіктова. А потім ми починаємо перемовини. Ну дивіться. І що це було взагалі? Бо зараз Wall Street Journal опублікувало, Welt. Ми що вірили, що ми з ними щось підпишемо і воно зіграє? Ну дивіться, ну тут можна, як кажуть... Ну люди цікавляться, а ви професійний дипломат, то ви можете пояснити компетентно. Ну віримо, не віримо, це таке, значить, з категорії вірю, не вірю. Дивіться, я особисто, як професійний дипломат, не вважаю, що ті, назвімо це, контакти в березні в Мінську, чи в іншій, в Стамбулі, я перепрошую. 28-го почалися були в Стамбулі. Були якимись перемовинами. Були свого часу, якщо знову ж таки повернутися до прикладу Другої світової війни, що генерал Вольф проводив з Далісом, що воно таке було, ще за живого Гітлера, і ще повним ходом йшли якісь бойові дії. І це були якісь, так би мовити, неофіційні контакти, зондаж можна це назвати. І це, можливо, те було. Навіть подивіться на той склад делегації, який так перемовини не проводяться. Я був шокований. Що стосується того, був чи не був цей зондаж, я думаю, що був зондаж. Ми ж знаєте, можемо зараз що згодно говорити, я не володію принаймні тією ситуацією на фронті в той конкретний момент.
Може, це був такий, знаєте, маневр. Може, це була спроба відвернути увагу, якось зробити паузу. Це ж ви розумієте, раптом ні сіло, ні впало, на нас поперла така армія світу. Ну, там можна було що завгодно. Ну, да. Тому не треба це зводити до того, що от ми починали, чи там то були якісь перемовини, нічого їх не було. Потім, очевидно, були, значить, вже визначені рамки після Бучі і все таке інше, воно все пішло прахом. Але це, можливо, зіграло якусь тактичну, таку, знаєте, роль у стримуванні якихось, ну, знаєте, це ж війна. Я не виключаю, що на будь-якому етапі конфлікту гарячого можуть бути, на будь-якому етапі можуть бути контакти. Ну і те, що в Катарі, і те, що зараз мають зібратися про цю формулу миру. Як ви вважаєте, це лагідне схиляння нас? Дивіться, ну перше, і це головне, треба розуміти, формула миру і обговорення у всіх різних столицях, і зараз в Люцерні, там, в Швейцарії, це без Росії. Це, знаєте, ну, там я не бачу, хто до чого кого схиляє. Там ну, є. Пан Єрмак сказав, що на другому етапі, можливо, буде і Росія. Ну, а куди ж ви дінетеся? Ну, всі перемоги, всі, війна завжди закінчується переговорами. Чи то для оформлення результатів, чи для досягнення якихось. Так чи інакше, рано чи пізно, ці перемовини будуть. Чи, може не з Путіним, може там будуть і інші люди. І тут важливо, ці сторони з чим прийдуть на застіл. Правильно. Головне зараз, як ми вже з вами говорили, коли розмовляють гармати, то дипломати мовчать, але зараз вони не мовчать, а справедливо намагаються вже малювати, так мовити, собі цю карту, яка може бути покладена в основу подальшого повоєнного врегулювання. І оцей саміт у Швейцарії, він же про параметри. Там же це ж не є переговорами про закінчення війни. І важливо мати якомога більше держав, які пристали на цю, в принципі, ідею. І там вже десь до сотні набирається. Ну і на останок. Ну, ми говорили про роль Сполучених Штатів. Yeah. І наостанок, ну, мусимо зачепити тему. Якщо Трамп, нам готуватися до гіршого? Ну, я відповім останнім його. Трамп не передбачувана людина. От останнє, що він сказав, принаймні те, що я прочитав. Я подумав, як я можу допомогти Україні. І це рішення, яке прийняла нижня палата, це ж абсолютно точно, про розблокування допомоги я маю на увазі. І те, що пішов Джонсон, Майк Джонсон на голосування і все інше, це абсолютно точно було з подачі, вірніше, зі згоди Трампа, скажімо так. Навіть якщо він стане президентом, судосистема спрацює? Я б не став, тут, як кажуть, дуже перейматися цим, тому що передвиборна риторика – це одне, а те, коли людина займає своє крісло в Білому домі, це трошки інше. І він же ж не самодержиться, існує ж система, яка ще система працює. Цих противаг і стримувань. До речі, відбувається паралельно з виборами президента, відбувається повністю оновлення нижньої палати Конгресу і третини верхньої. І яка там буде диспозиція, побачимо. Якщо, скажімо, а як правило, коли мається демократичний президент, то є республіканський конгрес, ну і навпаки, якщо Трамп приходить, то можливо демократи виграють вибори в конгрес, і тоді ці стримувачі і противаги будуть працювати. Тобто нам треба своє, але нам не втрутитися в цю внутрішню політику. У нас же був приклад з Клінтоном Трампом. У 16-му році ми це мали, повністю наїлися, в нас було. І воно до цих пір гикається? Абсолютно. Так що треба спокійно до цього ставитися. Американський народ вибере ту владу, яка йому потрібна, чи яку він може вибрати, яку він заслуговує, власне, так. Да. Це класика. Ну і на сам кінець, що б ви хотіли сказати нашим людям, які кидаються в крайнощі?
Не кидайтесь в крайнощі. Не кидайтесь в крайнощі. Тобто, я хотів сказати, може ми щось забули, то ви можете прикінцеві спіч. Знаєш, ще раз хочу повернутися до основної основоположної тези, яка все сьогодні залежить від результатів війни на полі бою. Будь-які політичні кроки, ті чи інші, вони напряму залежать від того, чого ми досягнемо і чого ми не досягнемо в силу тих чи інших причин на полі бою. І тоді... навіть наскільки стійка буде позиція дипломатії, вона теж від цього дипломатія залежить. Дипломатія тут таку, знаєте, не те, що другорядну, як це роль. Допоміжну? Допоміжну. Як і завжди, ви розумієте, інколи дипломатів плутають з політиками. Дипломати виконують доручення, вірше, проводять ту політику, яка схвалена на вищому політичному рівні за участю головних гілок влади нашої. І згідно Конституції. І все інше. Пан президент. Ми можемо погоджуватися з ним. Звісно, ми можемо вносити якісь пропозиції, що ми і робимо, я думаю. І сьогодні так само. А чи от вони приймаються, чи вони є затребувані, ці пропозиції. Це вже інше питання. Але ми виконуємо ту політику, яку проводить держава, яку вона випрацювала, яка затверджена основи політики внутрішньої і зовнішньої. Це прерогатива Верховної Ради України. На її базі розробляються стратегії. Це вже Кабінет міністрів, президент. І ми, як дипломатична служба, нам кажуть, от туди бігти, і ми туди біжимо. Це теж звернення до українського народу, як той казав, коли обираєте, думайте, оце, кого обираєте. Це вже така, знаєте, класична формула. Знаєте, за кого ви голосуєте, а на кого потім пеняти. І потім не жалійтеся. Да. Отже, друзі, як ми з вами знаємо, і ми переконані, ми не тільки віримо, а кожен на своїй ділянці життя і роботи докладає усіх зусиль, усіх можливих і навіть неможливих зусиль для того, щоб ми перемогли у цій війні. І ми всі впевнені, і ми знаємо, що ми переможемо. Але, як ми завжди наприкінці цієї передачі говоримо, головне після перемоги не програти Україну собі тут. Дякую, пане Володимире. Дякую вам. Так, на все добре.